За бутерброди не платять. Бутерброди приносять люди їжу на допомогу людям, які знаходяться на Майдані. З цих продуктів робляться бутерброди. Тобто тут нічого немає, що купується за рахунок когось. Тобто тут є скриньки, де люди збирають гроші на листівки, є скрині, де люди збирають гроші на їжу. Тобто ми організована нація, у нас дуже організовано все зробиться на Майдані. Тому немає тому, щоб хтось спонсував окремі бутерброди. Ми знаходимося зараз позаду сцени, якраз у наметовому містечку. Олександрович прем'єр якраз біля адміністрації. Він зник. Хлопець 86-го року. На Майдані не тільки підвищена концентрація вологи, але постійно йде сьогоднішній. Колеги, ніхто не може вийти з ним на зв'язок. Нам дуже важливо, я вчора наголошував, щоб ми дбали і знали, з ким ми прийшли. Відразу або ж повідомляли, або ж відразу при дзвін ми кидалися шукати кожного нашого співвітчизника. Не маємо нікого кричати, так? Ну а зараз, шановні друзі, мені приємно надати слово людині, з якою я разом проходьте. У 2004 році війни провів кожен день, кожну годину. Він був неслідно на цій сцені. І тоді ми здобули, що важливо повернути, що ми потім ми всі знаємо. Але той важливий пункт, тут знаходиться дозвіл на проведення зустрічі з депутатами. Зустріч проводиться з 3 години з адресою Михайлівська площа, включно Пелеглі вулиці, 330 Михайлівська, 10 Європейська площа, включно Пелеглі вулиці, парк Тараса Шевченка, вулиці Грушевського, Марінський парк, парк Іщати, вулиця Банков біля адміністрації, Майдан Незалежності. І інші вулиці, які знаходяться близько до Майдану, знаходяться у дозволі Верховної Ради на місце проведення збору, згідно закону України. На наметі висить дозвіл, мабуть, тому що там знаходиться одна з прийомних депутатів. Згідно чинного законодавства України, народний депутат може влаштовувати прийом громадян, де йому заманеться, якщо простою мовою. Можна прийти? Нема що приходити. Так, давай з цієї сторони краще обійдемо. Я сьогодні сижу, але читав. Будь раніше. Нагадуємо, ми хочемо зробити для вас онлайн HD-трансляцію з постійними камерами між людей та трансляціями всіх подій, які знаходяться на Майдані, але нам потрібна ваша допомога. Якщо ви можете допомогти, напишіть на e-mail spilno.tv@gmail.com. Просто замерзають, але ми ведемо для вас трансляцію з місця подій. Ми кожні хвилин 10 будемо на секунду чи 2 перервати трансляцію для того, щоб відвантажити останні повідомлення з чату. Але це буде проводити кожні 10 хвилин. От так зараз лента чату у нас нановлюється. І сюди теж не прийдемо. І це піде, пропаде трансляція. Не пропаде, але підемо за входом.
кулемети встановлені по всьому Майдані. До речі, барикади теж встановлені по всьому Майдані, у них видно. Це до підходу зверху Майдану Незалежності. Якщо хтось був в Києві до 18-го тролейбуса, все забарикадовано. Тобто є всього 2-4 проходочки на ці барикади. Частини від будиночків, який Попов збирався поставити на Майдані. А вийшло так, що з них зробили собі барикади. Це Одеський інфоцентр. Майже біля пам'ятного знака 2004 року. Потримай. Події 2004 року тісно пересікають. В інфоцентрі ви можете надати будь-яку довідку, що стосується чи по місту, чи по Майдану. Тут навіть дають поїсти для тих однів, теплі харчі. Це відповідь на запитання, хто платить за їжу. Ось дівчата наварили, я так бачу, макарони по-флотськи, здається. Так. Цілу каструлю здорову, зараз будуть годувати учасників Майдану. Це робиться просто наживу, тобто немає ніяких ресурсів, які були заздалегідь. Що, бідемо чи собі? Машина під'їжджає біля площадки, незрозумілих причин. Це ще одні барикади. Ми просто не підходимо. Швидка допомога стоїть. Запчастини від йолки були використані також для побудови барикади. Зараз покажемо барикаду з цього боку. Майдан Незалежності. Созрел, все на уборку написано. Яника на дровах. Нас не злякати, нас не подолати. Країні не потрібна така влада. Нас на гіляву написано. Верку шлюхи Яник Сутенев. Там вона гілля. Зараз ідемо. Якщо видно, то на Майдані досить багато людей, незважаючи на те, що це понеділок. Тобто люди дійсно страйкують, хочуть, щоб... Влада. Це дуже важливий проєкт, ви знаєте. Можливо нам забрати тих людей. Тут постійно люди ходять туди-сюди, тобто люди не стоять майже на місці, тому людей дуже багато. Зараз на секундочку трансляція.